гривень людям компенсували через негоду в Копичинцях. Чи покриє це витрати людей? У 28-й тернопільській школі учні навчаються за 200-бальною системою. Чому відмовились від оцінок? Пішки йшов від польського кордону, аби воювати за Україну. Олег Друк розповів про бої на Бахмутському напрямку. Це відео ми відняли у Копичинецькій громаді наступного дня після негоди, 26 липня цього року. Зірвані дахи, зруйновані будинки, повалені дерева та електроопори. З того часу минуло майже 2 місяці. Більшість людей відновили свої домогосподарства. Серед них жителька Копичинців Олександра Ковальчук. Жінка розповідає, негода завдала збитків її господарству на 28 тисяч гривень. Вікна не побило, на даху решето. В хаті вода, в бані вода, і відрами черпаю. Все, цей бік 60 дир, а хата має 12 на 12. Ну, то все і перед даху, все й побитий. Міська рада правильно написала заяву, помогли 5500, ще так добре. Комісія встановила, що стихія завдала збитків жителям громади на 19 мільйонів гривень, розповів заступник міського голови Копичинців Віталій Барабаш. Загалом в міській раді зареєстровано 715 заяв на матеріальну допомогу для подолання наслідків цієї негоди. По 625 громадянам вже проведено виплати на суму 3 мільйони 250 тисяч гривень, тобто решту ще опрацьовується і так само буде виплачуватись. 2,5 мільйони гривень нам було скеровано обласною військовою адміністрацією. Мільйон гривень було виділено з місцевого бюджету. Виконавчим комітетом було прийнято відповідний порядок компенсації і визначено суму, яка підлягає компенсації. Тобто це 21% від суми завданих збитків. Брали до уваги тільки покрівлю, тобто дах, шифер, скільки зірвано, скільки пошкоджено і розбите віконне скло. Стараємося з всіх можливих джерел допомагати людям, однак потрібно розуміти, що міська рада – це в першу чергу орган місцевого самоврядування, який допомагає людям, але не страхова компанія, тобто ми не можемо скерувати там 20 мільйонів гривень просто посеред року з бюджету на те, щоб 100% компенсувати людям завдані збитки. Найбільше шкоди стихія завдала в селі Тудорів. На відшкодування збитків жителі цього села подали 124 заяви, розповідає Віталій Барабаш. Для допомоги їм виділили 1 657 000 гривень. Для відновлення комунальних установ Копичинецької міської ради, які пошкодила негода, залучали гроші міжнародних благодійних організацій, каже Віталій Барабаш. Такий вигляд після буревію мав дах будинку дитячої та юнацької творчості у Копичинцях. Його директорка Оксана Василик розповідає. Це був старий шиферний дах, який був покладений дуже багато років тому, мабуть 50, а може і більше. І під час негоди його градом повністю зруйнувало. Це була дірка на дірці, проглядалось повністю все небо, щоб ми зайшли на горище подивитися, в якому воно стані, бо хвилювали, щоб не впала стеля від того, що буде злива заливати той дах. І от так ми побачили, що треба його повністю замінювати. Нам оцінили цей дах більше мільйона, 1 200 000 гривень. Пішло на заміну старого даху. Шифер на даху замінили на металочерепицю. Гроші на це виділила міжнародна гуманітарна організація Save the Children, розповідає Оксана Василик. За гроші благодійної організації «Рокада» відремонтували також дитячий садок «Барвінок», розповів заступник міського голови Віталій Барабаш. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина. У школі номер 28 учні 9-11 класів відтепер навчаються за 200-бальною системою оцінювання. Свої оцінки учні накопичують, щоб за підсумком семестру отримати 200, розповідає 11-класник Костянтин Куч. Цього року в нас є більше мотивації робити більше завдань, і за це ми отримуємо більші оцінки. З одного боку це легше, а з другого треба якісь зусилля докладати. Учні отримають бали як за виконані завдання, так і за відвідування, каже 11-класниця Кароліна Казюра. За її словами, вони можуть самі підрахувати бали у електронному журналі та визначити свою успішність.
Я просто була здивована, тому що я не чула ще такого, щоб в школах була 200-бальна система. Це було неочікувано і досить цікаво. Можна виставити пріоритети на завдання. Є завдання, які мають менше балів, і ти можеш їх не зробити, якщо тобі, наприклад, важче. Директорка школи Лілія Вавринів каже, минулого року 200-бальне оцінювання вели у 10 класі, а вже з початком нового навчального року долучили 9 та 11 класи. Ця система, яка застосовується у вищих навчальних закладах, саме нашою школою, вона є адаптованою до шкільних реалій. Тобто діти не отримують оцінки, вони отримують бали, які накопичують, які складають. І в результаті за семестр вони можуть мати максимально 200 балів у сумі, яку за певною шкалою ми переводимо потім у 12-бальну систему. Тому оцінка втратила свій такий каральний ефект, вона втратила якийсь такий вплив на негативні, на формування негативних емоцій у дітей. Просто дитина собі, як гаманець, складає свої бали. За словами Лілії Вавринів, така система оцінювання готує учнів до майбутнього вступу у вищі навчальні заклади. Система введена у старших класах. Це є адаптація дітей і до здачі ЗНО, яке оцінюється у 200-бальній системі, і потім до навчання у вищих навчальних закладах, де переважає модульна 200 чи 100-бальна система. Заступниця директора обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Ольга Когут каже, керівництво шкіл може розробляти власні системи оцінювання. В законі України про повну загальну середню освіту, стаття 17, передбачено, що школа може розробляти власну шкалу оцінювання, тобто запроваджувати, наприклад, 100-бальну, 200-бальну систему, рейтингові системи, накопичувальні системи. Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернополі в Домі печалі рідні, друзі, знайомі та бойові побратими зібралися, щоб попрощатися з 30-річним Олександром Данилюком. Він загинув 6 серпня на Донеччині. Смерть вирвала з наших рядів справжнього патріота і громадянина, мужнього і рішучого бійця, головного сержанта 2-го стрілецького взводу, стрілецької роти 2-го стрілецького батальйону військової частини 3002, старшого сержанта Данилюка Олександра. Поблизу населеного пункту Орожайне отримав поранення несумісне з життям. Офіцерка Нацгвардії Надія каже, була знайома з Олександром. Була знайома з Олександром, знайома з його сім'єю, з його дружиною, ми навчалися разом. Надзвичайно світла, добра людина. Тобто справжній чоловік, справжній воїн. На захист України Олександр став ще в 2013 році, каже його мама Зоя Рочняк. Пішов сам, ми навіть не знали, йому вже 21 рік почти був, він пішов сам на воєнкомат. І пішов сам, записався в 13-му році до армії. А в 14-му році ми попав в полон. В червні місяці ми за ним їздили, помогли донецькі люди, дякуємо їм. Олександр, як головний сержант взводу, переживав за своїх побратимів, каже його відчим, також військовослужбовець ЗСУ Дмитро Рочняк. Саша – це мій прийомний син, я його відчим, але в нас не було такого, щоб він мене так називав, бо я його називав пасенком. Він завжди для мене був син. Саша був дуже мила дитина, хоробрий. Мужні. Я знаю, що вони були на Авдіївському напрямку. Це нульовий варіант. Багато обстрілів було, багато їх крили. Але він якось виходив і людей виводив, так що в них у взводі втрат не було. Поховали Олександра на Алеї Слави на Миколаївському кладовищі. У захисника залишилися дружина, син, батьки та сестри. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. На стадіоні у Великих Гаях футбольна команда «Агрон» готується до матчу з Бучацьким «Колосом». Перший етап тренування – фізичні вправи. Їх виконує капітан команди Руслан Мазур. Каже, після перемоги над житомирською командою в чемпіонаті України серед аматорів мали один день відпочинку. Зараз готуються до поєдинку обласного чемпіонату. До кожного матчу готується відповідально, тренерський штаб розбирає суперника і відповідно там готуються стандарти, які команда може використовувати в даному матчі. А в принципі так, то є графік в залежності від того, наскільки був насичений тиждень, чи потрібно хлопцям більше віддихнути, чи потрібно десь навантаження трошки більше дати, щоб в тонус привести м'язи.
На тренування гравці «Агрона» приходять після роботи. Валентин Білик працює тренером дитячої футбольної команди. Робота з дітьми – це в задоволення, і сама гра, футбол, тренування, наші ігри – це теж все в задоволення. Гравець команди Ігор Кохман каже, тренуються тричі на тиждень. Крім фізичних, виконують вправи з м'ячем. Та як в нас середа і субота або неділя і гра, то тренувальні у нас понеділок більш відновлюючі. Зараз «Агрон» лідирує в обласному чемпіонаті і на другому місці чемпіонату України серед аматорських команд, розповів головний тренер Сергій Бородіченко. Про завдання, які ставить гравцям, каже. Перед собою ми маємо завдання на початок сезону. Ми мали завдання, це звичайно чемпіонство в області, кубок області. Ну і також ми ставимо завдання вихід з групи аматорської ліги в наступний раунд. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. Це відеоосвідчення бійця з Тернопільщини Олега Друка. Військовий зробив пропозицію дівчині під час відпустки. Він повернувся з Бахмутського напрямку. Там зараз воюють бійці 2-го стрілецького батальйону імені Тараса Бобанича. Олег підвозить їм боєкомплекти. Їжу забираю, БК довожу на позиції, займаюся там ремонтом машин. Щоб захищати Україну, чоловік повернувся з Польщі. Каже, тоді пройшов майже 30 кілометрів пішки. Прохід в Польщу, там просто все забито було. Дуже, дуже широкий прохід, насправді, але все було забито жінками, дітьми, навіть і чоловіками, але це вже таке. 1 березня, розповідає військовий, був уже в Києві. Чесно, я заїхав в Київ, це просто як в фільмі якомусь. Там стоїть згорений танк, догорає, там міст розбитий, люди тікають. Шість поліз, здається, було на виїзд з Києва. Вони всі були забиті на виїзд. Проїхати було в Київ неможливо. Ми просто ставали і розганяли машини, щоб ми могли проїхати. Багато хлопців приїхали з тим, що вони мали вдома. Там помпові рушниці, якісь мисливська зброя. Хто що мав, то з тим і їхав. Потім нам вже видали автомати. Добре, що ворог теж не знав, скільки нас там є і що в нас є, бо вони просто вони якби зараз знали, хто там проти них стояв і що вони мали. Вони б, не знаю, волосся на собі повиривали. Згодом підрозділ Олега перекинули до Боровінкового на Харківщині, а тоді під Бахмут. Каже, там 10 березня цього року відбувся найважчий для нього бій. По оперативним даним, як нам сказали, штурмували тоді 1500 вагнерів. 23 чи 24 години проводився цей штурм. Ну, ми тоді відійшли від цих позицій, але оскільки Вагнер ніде це не анонсував, так вони люблять, що от ми здобули цю позицію, цю, вони цього ніде не анонсували, значить вони зазнали дуже великих втрат. На цьому ж напрямку в травні, розповідає боєць, отримав поранення. Я один раз почув, що ніби щось приблизилося, віддалилося, другий раз. Коли вже почав прислухатися, вже просто боковим зором побачив, що вже щось падає, і вже не встиг ні крикнути, ні нічого. Вибух. Ми почали, там біля нас був такий ярочок невеличкий. Ми туди побігли, прибігаємо, дивлюся, що одного з наших нема. Кажу тоді командиру розрахунку, кажу, що нема того і того. Ми пішли за ним. Вже двоє хлопців його наших витягували. Тоді, каже, евакуював інших поранених і сам теж потрапив у шпиталь з осколковими пораненнями голови, рук, ніг і тулуба. Також йому діагностували розрив вушної перетинки та контузію. Чи відновиться колись його слух повністю, чоловік не знає. Проте за кілька днів знову поїде на фронт. Діана Качуровська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. З рахунком 2-0 завершився матч третього туру дитячо-юнацької футбольної ліги Тернопільщини серед команд до 17 років. У цьому поєдинку гравці футбольної академії «Тернопіль» перемогли тернопільську команду «Генезис». Обидва м'ячі гравці футбольної академії забили у другому таймі матчу. Тренер «Генезису» Андрій Івагеш результат коментує так. Дуже хороша гра була, команда вже грає на Україну, команда вже роки в футболі, ми тільки хлопців своїх зібрали. Я думаю, що наші перемоги ще попереду. Не вистачило зіграності. Команда тільки місяць часу. Тренер команди «Футбольна академія Тернопіль» Роман Курдупель про гру каже. Ми сьогодні зробили багато замін, дали свіжим хлопцям пограти. І десь в кінці, напевно, що свіжі хлопці вийшли і десь дотиснули, виграли 2-0, і це принесло результат. Коли і з ким команди з Тернополя зіграють наступні поєдинки Ліги області, ще визначають, кажуть тренери.
дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.